Канадська віза впливає на тимчасовий захист в Європі. На офіційному сайті канадського уряду з'явилася інформація про те, що канадська віза може вплинути на ваш статус тимчасового захисту в деяких країнах Європи. В цілому вже й не дивно, що офіційна інформація з'являється після того, як вона була необхідна більшості. Але що маємо, то маємо. Посилання на офіційне джерело і на сторінку, яку ми з вами зараз подивимось, я залишу в описі до цього відео. Отож, тут вказано, що якщо ви маєте тимчасовий статус в іншій країні, наявність канадської візи може вплинути на ваше право на тимчасовий захист у деяких країнах. Перш ніж подавати заявку за програмою Quiet, переконайтеся, що ви розумієте вимоги програми захисту у вашій поточній країні проживання. На жаль, це вся інформація, яка є, і більш детальної інформації, відповідно, немає, а вона би була дуже доречною, наприклад, в яких саме країнах та в яких, як саме, може вплинути на тимчасовий статус. Що думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях, а ми з вами побачимось в наступних відео на каналі. Бувайте!